Свідки геноциду 1944-го. У Києві презентували фільм, у якому свідки депортації розповіли, як це було. Кримсько-татарський ресурсний центр зібрав спогади тих, хто пережив ці страшні роки. У їхніх розповідях біль та сум за загиблими, близькими, за втраченою батьківщиною. А ще це факти, які стануть основою для винесення судового рішення про визнання депортації кримських татар актом геноциду. На презентації фільму говорили і про перспективи розвитку кримсько-татарської державності у складі України. З тими народами, які живуть разом з нами, які мають право мати свої автономії, утворення. Оскільки я вважаю, що якщо українці мають право жити в своїй сильній державі, то і наші сусіди, народи, які з нами співживуть на цій території, теж мають право на те, щоб захищати повністю свої права. Кримські татари очікують від українців з точки зору їх невід'ємного природнього права на самовизначення. І, в принципі, в 2014 році це самовизначення було абсолютно чітким. Ми бачимо себе в складі України, але права кримських татар як корінного народу мають бути на іншому політичному рівні.